Вітаю вас, мої дорогі друзі, підписчики, гості мого YouTube-каналу. У нас сьогодні огляд годинників, які буду виставляти на продаж старту з одної гривні з невеликим резервом. Зразу повідомляю, буде резерв. Почнемо зараз наше відео бистренько з огляду з більш цікавої частини, це з робочих годинників. Перший, на мою думку, самий такий цікавий годинник, це у нас Молнія, карманний годинник на ходу. Заводиться хорошо, стрілки переводяться також добре. А що у нас по механізму? Так, по механізму у нас, зараз ми подивимося, який у нас там рік, 51 рік. Головне, якийсь годинник на ходу, виставлений буде на аукціон Віоліки. Це відкладуємо. Наступний у нас годинник. Це у нас такий командирський. Також на ходу, бачите, стрілка йде, побитий. Побите скло. Це у нас водяні проницаємо. Росія. Головка у нас хорошо вкручується, різьба ціла. Заводиться, все працює. Дата. Так, ну на цьому годинку все. Що саме цікаве, у нас одна головка знаходиться на 30 градусів, мабуть, як я вірно рахувати, не скажу. Так, наступний наш годинник. Це ось такий ось годинник, шикарний годинник. Слава. Нерідний у нас браслет, ну дуже такий прикольний. Ось, Слава. Також на ходу, з числом. Що у нас? Забруднений, ну видно, що часи носилися і в робочому стані. Так, закриваємо і переходимо до наступного годинника. Наступний на годинник, годинник Слава з автоподзаводу, також на ходу. Кладеться камінь, автоподзавод. Тут є захисна резинка і автоподзавод. Такий внутрішній чай, внутрішній світ даного годинника. Також буде виставлятися на аукціоні Віоліті з резервом, стартом 1 гривня. Хочу подивитись, скільки. Якщо вам цікаво, буде відео, за скільки все-таки вони були продані, пишіть, будь ласка, в коментарях. Сніму відео, наскільки все це дане було продане. Так, ну наступний у нас, це у нас більш не робочі годинники, ну це у нас секундомер ГАТ, ДНСР, не працюють механізми включення-виключення, але сама стрілка йде, йде як годинник, але не зупиняється. Тобто я її взяв, завів, головка його заводить, але він не зупиняється. Зараз покажу вам механізм.
бачите, баланс цілий, йде, але щось там внутрі трапилося, треба ремонтувати. Може, є спеціалісти, які відремонтують і зроблять, що він буде працювати. Я думаю, він не мертвий механізм. Все йде. Так, наступні годинники, це у нас, давайте буде цей, це у нас Заря, нема заводної головки. Може, можливо, вона на ходу, можливо, ні. Ось такий у нас внутрішній світ, не ржавий, нічого, все. Так що можна на донори, я думаю, можна взяти. Можливо, не цілий баланс, щось він не шевелиться. Ось не шевелиться баланс. Ось такий годинничок. Можна буде на донора, бо стекло ціле, все ціле, є даже оця така цепочка. Ну, так що можна буде. Так, часа побіда. Також не на ходу, потрібно ремонтувати. На задній кришці є у нас, кстати, знак якості СССР. Зараз подивимося внутрішній світ. Годинника. Ось такий ось. Баланс. Можливо, живий, можливо, ні. Ось він не шевелиться, не знаю. Ось головка заведена до повного упору. Ось таке ось скло побите зверху. Так, вроді би стан циферблату чудовий. Ось таке. Так, следующий наш під ремонт, це також у нас Побєда, якимось цікавим циферблатом, все на місці, скло у нас бите. Я покажу внутрішній світ. І так, дивимося внутрішній даного годинника, де наш фокус. Ось такий він, думаю, можна від ремонтувати, це вже здається в непоганому стані. На цьому наше по даному годиннику завершено. Наступний наш годинник, це у нас ракета. Такий ракета, теж цікавий годинник, був з позолотою, позолота вийшла, номер, кстати, 3-9. 3-6, як правильно правильно його там вчитати. Ось він двигається. Під реставрацію, я думаю, можна буде забрати. І відреставрувати. Дуже цікавий тут номер. Чи 3-6, чи 3-9. Як йому, кому буде цікаво. Так, внутрішній світ цього годинника ракети у нас. Наш фокус, баланс цілий, шевелиться. Баланс, так, фокус, не хочу, фокусується. Ось такий ось механізм. Положуємо. Так, наступний наш годинник, це у нас годинник Восток. Це фіолетовим циферблатом, в непоганому стані сам циферблат. Ось, внутрі щось болтається, здається мені не рідні, а можливо і рідні, бо цьому у нас в Остоці. А це на Слава. Ось такими ось воно. У нас нема заводної головки. Зараз ми подивимося внутрішній світ. Внутрішній світ цього годинника вже розібраний, на жаль. Ой. Щось нас на це повалювалося, випадало. Так що тільки назад частини. А це я навіть і резерву ставити не буду. За скільки продасться, за стільки буде. Ну, в даній моделі
в доброму стані циферблат, так що на донора, я думаю, буде дуже чудово. Поставив. Раз. В такому стані. Ну, тут цікавим циферблатом. На донора можна буде взяти. Так, наступний, це у нас вообще ракета. Делюкс був. Годинник вбитий. Стрілка переводиться. На донора, мабуть, буду виставляти цей одним лотом. Ну, тут хоч це ціло. Не цілий у нас замок, не цілий у нас. Не цілий у нас баланс, тобто пізовчастини, комусь може потрібно. Буду виставляти цей годинник одним ботом, так як вони є розрахований і будуть йти як під запчастини. Так, наступний наш лот. Це у нас луч кварцевий. Також нема золотої головки. Нема чим мене розкрутити його, щоб замінити, подивитися, який внутрішній стан. Такий ось годинник луч. Так, годинник, ракета. Також воно добре відкручується. Нема золотої голки. Механіць отакось випав. Так, є секундні стрілки. І ось такий ось у нас внутрішній світ. Баланс. Я дивлюсь, зламаний, мабуть, може і ні. Ну, комусь на донора, я думаю, буде іде. Скло тріснуте. Так, ось такий ось у нас годинничок. Так, це у нас ракета, так, це у нас годинник ZIM, десь головка, переводиться, немає секундної стрілки. Ось, зараз спробуємо відкрити, показати вам внутрішній світ даного годинника, що у нас по балансу. Баланс у нас мертвий, зломаний, так що на запчастини, я думаю, можна буде його теж виставити, можливо, хтось забере. Так, такий у нас годинник, польот. У нас стрілки. Стрілки у нас переводяться, кстати. Число переводиться. Тоже пішла секундна стрілка. Ось. Комусь вони були подаровані. 83-му році, 28-му на першу, 83-му. Противударний баланс. Да, вони пішли, кстати, на ходу. Зараз, може, якщо розкручу гарненько, покажу внутрішній світ. Так, вийшло в мене розкрутити гарненько. Дивитися внутрішній світ. Да, все йде. Якості СССР на кришці є. Все йде, все вроді би непогано. Не знаю, точно без гарантій, буде виставлено також з 1 гривні.
новичким резервом. Ось, сину закручу доводу, на фотографію треба буде. Так, жіночі годиннички. Жіночий годинничок – це у нас луч. Я завжди випускаю такі маленькі годиннички. Таким цікавим браслетом. Ніде не буде у нас штампа аушка. Не йду даний годинник. Зараз попробуємо вскрити. Нема в мене інструменту, щоб хроненько вскрити. Не хочу. Баланс, як ви бачите, живий. Десь якийсь надпис на середині. Це вже пішли не вони на ходу, бачите, йдуть. Це нормально. Так що. Так що працюють у нас даний годинничок. Луч. Так, ну і останній годинник в даному відео, також луч, ціла застіжка, да, ціла, якийсь був дуже дитячий годинничок, ось він дуже був дитячий, може щось, мабуть, відламалася частина відламалася, мабуть, десь дуже маленький, вже заведений до упора, але, по-моєму, не. І потім стають. Також буду виставляти їх одним лотом. Тестувати вже не буду, бо буду завершувати дане відео з оглядом на годинники. Всім дякую за увагу. Підписуйтесь на мій YouTube канал. Буде ще багато цікавих роликів з лотами на продаж. Всім дякую, до уваги, до побачення.